24 серпня 1991 року почала відлік нова держава на сході Європи. Держава, про яку мріяли українці різних століть, рівень життя у якій нині не задовільняє більшість її громадян. Народився 24 серпня 1991 року. День народження держави, день народження моє, день залежності України. В садочку був, закінчив на цьому школу, отримав хороший життєвий досвід від своїх батьків. Вони мене виховали, я їм дуже це вдячний. Правда, виховують мене ще по цей день. Слава Богу, живі-здорові. За 20 років незалежності з'явилася ціла генерація нових українців, політиків та чиновників. Проте 40-мільйонна держава ще від 1991-го перебуває на периферії різних міжнародних рейтингів та індексів розвитку суспільства, окрім тих, що фіксують статки найбагатших людей світу. Загалом Україна в цілому не була готова до незалежності. Незалежність на неї впала згори, просто як продукт цих московських, за великим рахунком, інтриг. Те, що перший президент Леонід Кравчук мав цей політичний хист, який йому дозволив зманеврувати, це радше обставини конкретної політики. Це не історичний процес, це значною мірою випадковість. «24 серпня 1991 року українці отримали бажану незалежність. Романтична пора мітингів скінчилася, настав час діяти. Однак перші демократи, на противагу полякам чи литовцям, не наполягли на проведенні президентських та парламентських перевиборів, обмежившись лише забороною комуністичної партії. Фактично, біля владного керма залишилися колишні партійці, які змінили колір політичних стягів. Люди на той час, скажімо, в політичних партіях і загалом думали хоч трошки і про нас також, простих смертних, грубо кажуть. Але якби було б краще, якби вони і зараз, і в майбутньому думали не тільки про себе загалом, а й трошки більше часу уділяли і таким простим людям, як і ми з вами. Втім, українська незалежність мала ряд суттєвих переваг. Як свідчить політична історія, країни метрополії на кшталт Радянського Союзу протистояли власному колапсу до кінця, а підневільні народи рідко виборювали право на самостійне життя у мирний спосіб. Танки стали атрибутом незалежності у Литві і в будь-яку мить могли з'явитися на вулицях Києва. Ми ходили по дуже гострому лезві, тому що ми відчували, що ще існує Радянський Союз. І ми знали, що ще на боці Горбачова і команди є досить потужні можливості. І будь-який, скажімо, невиважений крок з мого боку, він міг зразу спричинити відповідну негативну реакцію. І відповідні дії, в тому числі, завжди знайшлися в Україні люди, які підтримали б, скажімо, Москву. На щастя, українці здобули волю без зброї та крові. Державу, що не притомніла від економічної кризи та анахронічного менеджменту, взялися реформувати ті, хто найменше прагнув змін. В свою чергу, українська інтелігенція, що закликала народ до незалежності, виявилася безсилою перед вирішенням економічних проблем. Ми опинилися у незалежній державі, яку треба було будувати. Чи вміли ми будувати?
Чи не вміли, то це вже питання іншого порядку. Не всі вміли, що вийшли із тюрем, вони там не вчилися політології. Письменники ніколи не були економістами і політологами, і юристами. Це, звичайно, відбилося на тому, що держава наша не могла стати відразу міцно на ноги, і вона шкандибає і дотепер. Скориставшись недосконалістю законів та відсутністю протидії з боку влади, на перший план вийшли так звані «червоні директори» – керівники та начальники нового гатунку. Вони збили свій перший капітал, розпродаючи фонди підконтрольних державних підприємств, а борги правно перекладали на бюджет країни. В той час я не пам'ятаю, але по історії, по розповідям батьків, скажімо, це був важкий період розформування Радянського Союзу. І треба дати належне і тим, скажімо, політикам тогочасним, тій владі, що як-не-як маємо, що маємо, живемо в Україні, і дав Бог здоров'я всім, що ми тут живемо, і ми називаємося українцями. Головними ознаками українського життя 90-х стали корупція, рекет і малинові піджаки. Через низькі зарплати вчителі залишали школи, медики – лікарні, а висококласні спеціалісти з банкрутілих підприємств поповнювали ряди безробітних. Еліта суспільства шукала кращу долю на місцевих ринках. Коли почали будувати Україну, крок за кроком, створення збройних сил, створення економічної незалежності, утворення комісій по відпрацюванню нового тексту Конституції, таке інше, звичайно, тут можна було зробити набагато краще, набагато раціональніше, можливо, скажімо, з більшим демократизмом, з більшим залученням людей, але то вже дається досвідом. Ми робили перший крок. Як показав час, це був не рух уперед, а тупцювання на місці. Кравчуківське «маємо те, що маємо» пізніше поповнилося кучмівським «а що ми будуємо?». Позаяк, політики не мали чіткого та узгодженого плану дій. Країна рухалася у прірву, і лише українська працелюбність та народний оптимізм спрямували суспільство до відносної економічної стабільності та добробуту. В цьому не було заслуги державних керманичів, що переймалися своїми статками і доходами власних працедавців-олігархів. Були моменти тоді, коли йде моя ровесниця, скажімо, їсть смачну цукерку, я прошу мами, ну, мамо, дай, будь ласка, там пару грошей. Я також хочу щось коштувати. Мама мені каже, вибач, Олексій, але ну, зараз такий період, що нема за що купити навіть хліба. Якби були моменти, так, я не спорю, були моменти там і приємні, і не досить приємні, і були взагалі майже злидні. Якби, але дав Бог здоров'я, самі якось піднімалися. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. У 2004 році народ, що остаточно зневірився у новій старій владі, вийшов на Майдан. Постійні утиски свободи слова, злидні і фальсифікація виборів президента наостанок – основні причини, що спонукали українців до масових протестів. Цю помаранчеву боротьбу за справедливість виграли люди, які називали себе патріотами, а її дивідендами знову скористалися олігархи. Змінилися обличчя, проте система влади залишилася та сама. Ми сподівалися на після Майдану, що буде категорична переміна у житті нашої держави. Так не сталося, його не зумів зробити, хоч він, треба признати, він українці, патріот, він щиро уболював за нашу незалежність, але він дечого не вмів робити, і оточення його було не таке, і він сам допускався якихось непотрібних сварок із прем'єр-міністром.
Незважаючи на протиріччя в українському істеблішменті, експерти відзначали позитивні зрушення в економіці після 2005-го. Розвивалися малий та середній бізнес, який майже не реагував на політичні скандали. Українці укотре підтвердили давній імідж працьовитої нації. Проте нині держава у складній ситуації. Очільники не вирішили багатьох внутрішніх проблем, а за кордоном не перестають сумніватися у справжності української демократії. Разом з тим, все це похідні від нашої найголовнішої проблеми. Адже запорукою європейського успіху є, насамперед, національна гордість громадян та служіння власному народові. Український комплекс і бажання багатьох, скажімо так, українців відштовхнутися від своєї ідентичності і від свого минулого, вони з'явилися не просто так, це є наслідком серйозних випробувань, і нічого ми з цією психотравмою зробити не можемо. Єдине, що ми можемо їй протиставити, це сучасний, за браком інших слів, скажімо так, європейський розвиток, який би дав зрозуміти, що українцям бути, як тепер кажуть, там каже покоління моєї доньки, що українцям бути кльово і круто. Люди є різні. Одні сприймаються нормально, що ми є українці. Так, я українець, я цим пишаюся. Я патріот, скажімо. Мене там не рве за кордон. Не хочу там спілкуватися з російською мовою, бо мені це просто огидно, я не знаю. Я спілкуюся з вами українською мовою, не чистою, звичайно. Але я стараюся вправлятися, якби, і це мені імпонує, мені самому це подобається. За цей час виросло нове покоління людей. Однак так і не створено держави, жителі якої гордилися б своїм минулим, а не шукали у ньому тем для конфронтації, де люди почувалися б повноцінними громадянами, а не рабами великих грошей. Україні уже 20. Її ровесники впевнені, що вона стане достойною європейською країною, народ якої пишатиметься своїм походженням.